Пану Зіновію 87, а він кожен рік приїздить на це місце. Переконаний, вшанування дня народження головнокомандувача Української повстанської армії Романа Шухевича – це обов'язок кожного свідомого українця. А життєвий шлях Героя України – це найкращий приклад наслідування для молоді. Я гордий з того, що наша молодь не поступається своїм патріотизмом, своєю любов'ю до української держави перед нами. І я схиляю голову вдячності цим патріотам, які віддають життя своє за незалежну Україну у боротьбі з найлютішим ворогом української нації, української держави Росією. Вшанувати пам'ять головнокомандувача УПА і Героя України Романа Шухевича у Гукові чи Мировецького району зібралися активісти не лише Хмельниччини, а й Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. Загалом більше 5000 учасників розпочали пам'ятні заходи парадом вишиванок. Україна! У нас проводиться така акція «Вишивана моя Україна». Це створення вишитої карти України. Сюди задіяні наші всі вишивальниці, всі майстрині з нашої Скалиподільської і громади. До цієї акції може залучитися будь-хто, хто є представником різних областей – Тернопільської, Хмельницької. Якщо дасть Бог, будемо раді бачити і з Донбасу, дуже були б навіть раді бачити таких людей. Хотілося, щоб ця карта була сьогодні якнайбільше вишита. Вона буде з нами подорожувати по різних фестивалях, для того, щоб вона була завершеною. Фестиваль не такого широкого формату, як нам би хотілося, тому що ми його робимо вперше у рамках об'єднаних територіальних громад. Далі провели мітинг панахиду і освятили прапори, які відправлять бійцям на схід у зону проведення антитерористичної операції. 10 років тому назад ми відкрили цей пам'ятний хрест. Я вдячний, що ми не забуваємо нашого героя, того, на якого має рівнятися. Всі ми маємо рівнятися. На кого будуть рівнятися наші діти, я впевнений, що колись і фільми будуть, але ми до цього маємо докласти максимум зусиль. Тобі будувати Україну, дай тобі будувати. Учасники заходу співали повстанських пісень, розповідали про невідомі події національно-визвольного руху, сторінки з життя Романа Шухевича, а ще давали настанови молоді та збирали кошти на допомогу теперішнім захисникам української державності. Вир прочитали, нас не засудили, затріщав скоростріл, друзі повалились. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.